40-річний харків'янин Артем Козлов, який у п'ятницю намагався викрасти літак у Стамбулі і змусити пілота летіти до Сочі, постав перед турецьким судом. Нагадаю, коли літак турецьких авіаліній здійснював рейс із Харкова, чоловік, погрожуючи бомбою, вимагав, щоб його відвезли до міста, де саме проходила церемонія відкриття зимової олімпіади. Турецька влада підняла в небо винищувач F-16, який супроводжував пасажирський Боїнг 737-800 аж до посадки в аеропорту Стамбула. Козлова затримали. За попередніми даними, він був у стані алкогольного сп'яніння. При порушникові знайшли наплічник з електронікою, втім бомби не виявили. Ніхто зі 110 пасажирів, які були на борту, не постраждав. За рішенням суду Козлова заарештували. Його справою займаються правоохоронці двох країн – Туреччини, адже літак вважається її територією, та України, бо порушник має український паспорт і на борт його пустила Служба безпеки українського аеропорту.